Будівля потребувала такого ремонту давно, хоч роботи ще не завершені повністю, проте зміни помітні. Стара покрівля спричиняла чимало незручностей, оскільки пропускала вологу, тому деякі навчальні приміщення взагалі не можна було використовувати через сирість. Оскільки тут навчаються 236 дітей, то ремонт потрібно було робити негайно. Але роботи тут тривають вже кілька років, каже сільський голова села Кропивник Петро Ципердюк. Оновлення вже десь років 5-6 іде в тому, що школа побудована у 90-му році, дах свого роду, є все, довго немає, і багато потьоків було, і саме найгірше питання в тому було, що отеплення школи. Верхні класи до другого поверху цвіли, і потреба вже другий-третій рік, аби змінити сам той процес. Перекриття обов'язкове було, утеплення обов'язкове було, і минулий рік якраз ми дві треті даху перекрили, частину утеплили, що знищений парниковий ефект, що користь свою дала. На ремонт вдалося зібрати близько 1,5 мільйона гривень завдяки надходженням з різних бюджетів, додає Петро Ципердюк. З усіх бюджетів до нас поступило біля 1,5 мільйона, при своєму надходженні 680 тисяч. Значить, це є завершення газифікації села Кропивник. З 200 тисяч, 400 тисяч прийшло по завершенню газифікації села. Перекриття школи в загальному по проєкту 198 тисяч плюс 80 район, 280 тисяч. Дякуючи Олександру Борисовичу, депутату обласної ради, плюс 350 тисяч з обласного бюджету на перекриття. Залишилось змінити лише третину покриття, тому скоро дах навчально-виховного комплексу буде повністю оновлено. Андрій Соломка, Денис Довган, телерадіо. Компанія «Рай».